Зупинили наркоторгівлю. На Одещині правоохоронці встановили осіб, які причетні до наркоторгівлі через телеграм-канали. Збували дурман через закладки на території Одеси, а також надсилали новою поштою. Організаторкою злочинного бізнесу була 20-річна одеситка Юлія Ющенко. Вона була адміністраторкою 4 телеграм-каналів. Також за її вказівкою двоє спільників – Євген Бондар та Ігор Савенков – приховували наркотики та психотропні речовини у завальованих місцях, а також фасували дурман. Також встановили, що до угруповання причетні двоє людей, які координували дії з-за кордону через телеграм. Злочинне угрупування діяло на території Одещини, Миколаївщини, Черкащини та Київщини. Вони перевозили великі партії наркотиків з регіону в регіон, де збували їх оптом. Під час обшуку у помешканнях фігурантів справи та автомобілі Юлії Ющенко працівники управління боротьби з наркоторгівлею виявили та вилучили у великій кількості марки ЛСД, мефедрон, амфетамін, героїн, солі альфа та пігулки екстазі. Євгена Бондаря та Юлію Ющенко затримали за статтею 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Наразі досудове розслідування за частиною 2 статті 307 Кримінально-процесуального кодексу України триває. В разі доведення вини зловмисники можуть провести за ґратами до 8 років.